Слава Україні, друзі! Радий вітати на трансляції. Так, ну що, у нас сьогодні продовження Hogwarts Legacy. Так, що в нас по завданнях? Давай подивимось. Так, завдання. Зустрітися з Наті, це якесь проживіть життя студента, поки професор Фіг не повернеться. Дівчина з Уагаду. Все. Нехай слідкуємо за цим завданням, підемо. Привіт, Макс. Привіт, друже, радий вітати. Що завітав само срання? Ой, не мішало продуктивного стріму, бо сьогодні з самого ранку, коротше, пизда повна, блядь. Дякую, друже, навзаєм. Сьогодні, коротше, піздець. Десь колись, як десь колись, я не пам'ятаю, чи то осінню, чи весною, блядь. Мав трохи необережність. Поняв. То ти, блін, сьогодні взагалі ранній тінчик. Коротше, мав необережність трохи там з тими мінтами, з тим всім. Ну там як було? Там, блядь, ці біженці, блядь, поприїжджали, то тут трохи... То не тут, в Луцьку було, блядь. Там вийобувались та... з ними пиздилися та забрали мінти, блядь. Коротше, їх відпустили, а нас забрали, поняв? Та мені написав штраф, блядь. А я той штраф хуй заплатив, того, блядь, коротше, з виконавчої, геть, блядь, перейшло. То там було 151 чи скільки, а зараз, блядь, 800 з хуєм, блядь. Поблокували рахунки, все, блядь. Ой, і коротше, така хуйня. Нічого веселого. Зараз за день-два, якщо заплатиш, то, блядь, якщо заплатиш, то каже, блядь, той штраф, нахуй, там же в 3 постанови, коротше, я зранку дзвонив, теж з самого ранку, там ходив на біржу, блядь, бо треба було, та й такого хуйня. От така хуйня. Всі задоволені, всі довольні, дружина довольна з самого ранку. Та я й, блядь, і не це, воно нічого не приходить. Так, в чому прикол? А в цьому, в дії, да? В дії немає. Заходжу в дію, а там ніяких немає, ні штрафів, нічого. Заходжу в ту виконавчу, бо Аня каже, зайди подивися. Я заходимо з нею, а там нема ніхера. Та я позвонив на ту гарячу лінію. Привіт, Жека, привіт. А вона до мене каже, у вас там на рахунку 24 гривні, блядь, а там 844 чи що треба, блядь. Ой, отака хуйня, блядь. Що ти, Жека, їдеш вже, чи не їдеш, чи ти ще... І, коротше, отака хуйня. Самого ран. Тиждень почався піздець, блядь, ахуєнно. Не знаю, що буде до кінця тижня. А чого не їдеш? Ти ж мав їхати сьогодні, ні? А до кінця тижня то ще може в тюрму посадять, блядь. Я поняв. Я тебе поняв.
простого Жека. Розвалюйте, бля, гарбузи. Що це за херня? Що тут є цікавого? Та що шкода все кидати? То ти стільки світу промандлював туди. Потратив на бензин, на все. Ну, таке, то твоє рішення, я ніц не маю. Так, там якась хуйня, я не знаю, що там воно таке. Ладно. Йдемо далі. I should investigate. Якусь піжджеру знайшли. It is good to see you, my Так, friend. то що за хуйня? Ти хто такий? I never thought Ramrock's loyalists would go this far. А, тут якісь завдання, блядь, походу, да? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Так, коротше, старому дали пізди, забрали всі його товари. Так, ти хто, хую, художник? You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ramrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. Так, Has раніше Ranrock's давали lot ever тобі attacked you like this пізди. before? They've been taunting and threatening me for a while now. But they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ramrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ramrock assumed that all goblins would Добро, agree to Макс, follow him. давай. He was wrong. Дякую, що Many of завітав. us would like a diplomatic end to the discord with Привіт, Wizard Kind. Андрюха, привіт. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your cards. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Так, йдемо до цієї, ми взагалі йшли до цієї It is піськи. good to see you, my friend. Чи... Почекай. Що мені на карті показують? Так, завдання. Вкрадений візок. А давай підемо потім до того вкраденого візка, а потім... А потім підемо це. А потім повернемося до неї і з нею потрандим. Що ти, Андрюшка, як справи? Тут якісь хуї є, можна попиздити з ними.
Accio. Incendio. Все? Дали тягла. Тут ще два є, да? Accio. Accio. Incendio. Incendio. Ой, дають мені піздяки. Incendio. Я поняв. Так, блін, а як мені випити цього? Як мені ту чекушечку випити? А, все, поняв. Що там, за роботу не дзвонили? Incendio. Incendio. Так, все. Щось зібрав, якісь язики. Ніхіра, да? Так, добре, виходимо звідси. 9 рівень, нормально. Качнули до 9 рівня. А я вон ще якихось 1,5 годинки є. Бо далі Аня йде на роботу, та й буду з малим сидіти, думаю. Побавлю Hogwarts. Десь на 5 годину, 5-5:30 я буду їхати Євротрак. Ще напишу до Миколи, бо він теж казав, після обіду буде вільний. То якраз знати, що там, він може теж поїде з нами. Так, місячні кристали які знайшли. Це ми з баранами маємо битись? А, ні. Accio. Levioso. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Все. Cursed fiends. Так, ікло якоїсь херні зібрали. А, ікло павука. Так, тут якась фішка є. Ну, треба на низ нам спуститися. Ось тут, що це таке? Щось є, але що таке? Хрінь його знає. А, може ми його зможемо від це? Почекай. А де то в мене мої завдання? Чи не завдання, а ці, а от. Ремонт. Давай поставимо ремонт. На... Ну, давай ось сюди. Repairer. Ні, не працює. Не працює. Тут якийсь листок треба, але в нас, походу, його немає, да? Це що таке? А, знаю, що таке. Скритність. Що знайшли?
Ну так нормально, йдеш собі по дорозі, валяється цей. 11 монеток. Levioso. Incendio. Так, дуже далеко від нього були. Туди ще один є вовк. Levioso. Incendio. О, з одної тички винесли і все. Супер. Супер. Так, тут що в нас? То що за хрінь? Accio. Ти Levioso. урод! Incendio. Хутро дворняги. Так, це що таке? Ще якесь хутро дворняги. Баранів ми не будемо чіпати, вони нас не чіпають, ми їх не чіпаємо, та й все. Йдемо до табору гоблінів, але йдемо з голою сракою. Того що немає нефіга. Лікуватись взагалі немає чим. Зараз буде 805 смертей. Так, тут щось є. Incendio. Accio. Incendio. Ой, а тут їхнє кузло, блядь. Accio. Incendio. Ёб твою мать. Тікай, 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 тікай. Incendio. Та не туди, куди ти, блін. Incendio. А тут прям їхнє кубло, блін. Так я ж відпригую, чого ти не відпригуєш, собака дика? Incendio. Блін, та пригай, бо ж зараз дадуть тягла. Вже дали, йоп твою мать. Що він такий тупий, блядь? Ваша подорож закінчилась. Так, перезапустити останні контрольної точки. Це піздець. Чого він такий тупий, хрен його знає. Вроді пригаю, блядь, але тут дохіра функцій на тому геймпаді. Так, ага. Я, значить, недалеко. Я біля цього, де я забирав шкіру тої дворняги. Ну, але все одно відправляємося туди. Я все-таки хочу з тими вовками попіздьохатись. О, тут якась хрінь є. Все, вже немає. Отут їх до хрена. 4 штуки. Що, вже все? Віддзвонився? Швидко там у вас все. Ходи сюди, шавка. Я поняв.
Ну, а чо ти тої херні нічого не збираєш? Де тут ще були? А мені ті шкіри, блядь, тих дворнях потрібні, чи вони мені нафіг не треба? Але я все беру. Ага. Наряд нарізали, да? Так, але я хочу сюди спуститися до цих кіндратів. Я теж зараз малим буду трохи. Аня йде на роботу. Ох ти уйобок. Incendio. Accio. Incendio. Де вони ще уйобки є? Ох ти, блядь, скільки їх є. Accio. Incendio. Так, ще один остався, да? Incendio. Все. Нехренові дворняги, слухай. А тут що таке? Я щось не розумію. Засвітилися чимось. Так, коротше, сьогодні печу в Євротрак. Якщо буде бажання, залітай. Почекай, а що це за ця? Ти що, загиблик? Оце точка, що це за точка? Світиться, я тут ніхіра не можу знайти. Ладно, нам треба тих гоблінів там, блядь, від... Які звуки такі. Хрін поймеш. А, о, то точно, ліпше підналаштовуй це. А там може потім ще зайдем. Типу, зайдемо, то може даси мені доступ до тієї фігні. Ну, це вже може після 10-ї години вечора, якщо будеш ще мати бажання. Looks as if there's more than one way to enter. Arn will regret not joining us. He doesn't come round now, he'll be made even more of an example. No witch or We wizard. should have killed that traitor, Arm, when we took his cards. Who is it? Так, їх тільки 4? То якщо 4, то їм можна дати тягла. Ох, ніхера собі, алло! Only Ranrock were here to see this. Blasted blood. Back to the ground with you. Go away! О, супер! Супер! I shall avenge your death. Супер, блін. Та, щоб там ніхто лишній не заходив і не це. Добро, добро. Супер. А, то вони типу закрили ворота, а ні. Де ті гандони?
Бо туди до них увалювати, вони мене зараз диви, як вони з арбалетів валять. Їх якось треба виманювати. О! Ух ти, хую, ти шо, блядь? Піздюку малолітній. Та ти шо, блядь? Задалеко, блядь. Давай, бо він вже до атаки готується. Сматуємо. Сматуємо кабанчиком такого, блядь. Ворк. А що це за мод? Я не знаю такого. Що це, Макс, за мод? А, типа буде написано, що треба робити на якому полі, да? Так. О, їх знов 4, 5, 6. Та я що маю зробити? Так, мінус. О, іди сюди. Поняв, поняв. Pity. Can't handle a little altercation. А чого його не можуть? Much too slow. Все, ребята, я сматую від вас, в мене жизні нема вже, блін. Та диви, скільки ти гоблін, їх 30 штук там чи що, блін? Що це за херня, ще підвисати починає? Блядь, що за хрінь, що в мене щось, блядь, підвисати вже починає, блядь. Євротракові якісь, блядь, мигалки включаєш, якась херня така починає робитися, що піздець. Ну все, ждем. Коли забабахає вже все. І можна буде завалюватись трохи орбайтен там. Ну, блін, хреново, що Миколаївщина, типу, вимахується там, да? Так би можна було б і на Миколаївщині пограти. Ну, та не було такого, блін, то щось хрен його знає, що йому. Але, блін, зараз там з нею розбиратися, що воно, до чого, блін. Так, 5, ще 25 штук їх валити. Щось дохіра тих гоблінів, блін. That was meant for me. Leviosa. An utterly pitiful display. Що, йди сюди, піздюку. Я таки зашити розвалюю. Leviosa. Put me down.
Блять, сматуй, не за... Все, пізда, блять. Знов дали тягла. Знов дали тягла. Так, перезапустити з останньої контрольної точки, давай. Looks as if there's more than one way to enter. We're close to a breakthrough. How many of you are there? Accio! Incendio! Блять, задалеко. Все, сматуємо від них, сматуємо. Levioso! I will have my revenge. Was that your best? Ох ти уйобок, блять. Ушастий. Levioso! Так, мінус. Ну зараз не повинно підлагувати. Зараз вроді би нормально, не? Accio! Levioso! Accio! Incendio! Так, розвалив. Розвалив пиздака йому. Так, трошки відбігти, нехай хпха відновиться, бо нам ще 21 гобліна треба вкекехати. То типу трохи є. Accio! Incendio! Так, мінус. Ще 20. Йо-моє, де вони там беруться? Де вони там беруться, ті гобліни? What was that? Not your best moment, I fear. Red Rock will need us coming through. Та де ти є? А вони не хочуть сюди йти? Це хреново, що вони. Someone's here. Що я йому зробив? Де він подівся? А, то ще треба у відведений час завершити бій, то ви що? Ще у відведений час. Ні, в принципі, щоб я ото не вимахувався, а зразу. А я в них нічого не можу тут забрати, нічого стибзити. Що, в них немає нічого такого корисного? Ще десь один є, він, походу, десь під землею. О, є якийсь ящик. Погнали, подивимося, що тут. Це що за звук? Потрапіть у снайпер з використанням заклинання заклятус. А де в мене те заклятус? Є таке в мене заклятус? Репаро. Лумос. Якась херня. Акціо. Та в мене нема того, де те заклятус, блядь.
Я ще такого не знаю навіть цього. Заклинання. Заклятус, блядь, якийсь. Нема таких моїх заклинань? Accio! Levioso! Хрінь його знає, коротше. Не можу я туди попасти. Того, що я не знаю такого заклинання. Вивільніть візки з табору. Accio! А якщо я так їх буду витягувати? Матьорий що таке? Ну, типу, проворний. Знаєш, як там кажуть, матьорий там зек, матьорий, блядь, злодій, таке, типу, блядь. Accio! Не знаю, може десь. А, я хуй його знаю, я меми не дивлюся. Я меми не дивлюся, та хер його знає. Accio! Та я думаю, блін, що повинен знати. І що, я його витягнув, але толку з того, як я не знаю того заклинання. Та й хер на нього, коротше, най лежить, а я піду другим завданням. Десь розберемося з ним, то тоді як буде те завдання. Що там, очечі маю якісь нові. О, оце супер. Так, я даже не знаю, що таке матьорий, не то що здаватися, да? Так, взяли завдання, коротше, погнали тоді по завданню тому. А, почекай, а ми... Немає туди швидкого переміщення? По-моєму, є. Що я буду тут бігати, як, блядь. А ну ж, покажись мені. О! А чого ти не перемістилося, блядь? Я ж попросив переміститися. Ось так. Да, я навіть не знаю, що таке матьори, не то що здаватися. Seems a pleasant enough little place. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time,
but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. А що за робота, Жека? Коля, привіт. Коротше, це, у мене плани помінялися. Десь можемо 5-та, начало 6-ї поїхати сьогодні. Можемо десь 5-та, пів 6-ї поїхати. Бо племінниця заведе малу на тренування і забере. А Аня піде, забере її з садика. А, на нову пошту. Ну і все. Супер. Супер, супер, супер. Дивись. І ніде не треба їхати. І ніде... Не треба їхати. Так, тут якісь завдання є біля старого. Чи хто то так? Ні, то не, взагалі не старий. Ти це втопитись хоче чи що? Hello. Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits,
but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. It sounds dangerous. Especially Так, for коротше, someone хочу, щоб ми пірнули I і understand. достали якусь хуйню. But I'd be forever grateful. Of course, Та, you will блядь. discover much more than that. Підеш, Жека, попробуєш. Да, Anything да, else ні, you ні, found та й would be все. all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast Да. of the dock. Тож на роботу має йти на це. На 2 часа. Чи на They must have півдругої. come this way. Think! Та да. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a dox's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student! You can't be serious! Enough out of you. Leave her alone. Ага, його вашу мать. Ага. I shall kill you for this when I get Бачив? down to it. Хую, блядь. Die for that. Ти, блядь, не бульки носом дути. То що за хуйше? I'll watch the light go out of your Чи то eyes. пізда? Ну йди сюди, чучундра. I see you! Excited to hold them off! I'm not going anywhere with you. А що ти так сильно валиш, алло? Tell Rookwood to find me himself. Мінус. Pay for your... Accio. Та повернися сюди до цього, тут ще ж один є. О. Incendio. Все, мінус. І в мене ХП немає. Зараз якщо якось визве, то буде срака. I'm so close to Hogwarts! Ти що, куриш чи що? Що вона робить? Курить? Ні. Are you alright? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and extortioners, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Звісно, Жеки, що то, блін, скільки зекономиш, що ти їздив туди, блядь, і зараз бензин же ж, блядь, не по 2 гривні. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Так, Hogwarts. це моя дружина. Typical В смислі hard-working твоя Hogwarts. дружина, Brilliant блядь? potioner. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago.
fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet. Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Так, солодка мальва. This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swirl on the ground. Each trunk has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. І що? My word! Did you see that? The vines disappeared! What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these powers. Добре, Жек, давай, дякую, що завітав. Гарного дня. А що вона? Пройдіть випробування Мерліна. You got the Mallowsweet to work. Now, what to do about these pyres? Protego! Levioso! Accio! Бля. Пройдіть випробування Мерліна. І що ти хочеш, блядь? Три є, да? Може то треба ту, блін, положити цю? Protego! Conjuring fun. Work? These are pyres after all. А, вогонь. Incendio! Merlin's beard! The Все, flames make the поняв. pyre sink. Поняв. Yes, how beautiful! What a day. I can hardly believe it. Було б не хуйово. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more.
I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Так, завершили завдання. Якусь хуйню нам дали. Рукоять палочки. Ну, хай буде так, а? Єбати юрит. Так. Що за хуйня? А, це про цих розказано, да? Кого ми зустрічали. Ну, Макс, коли ти його читаєш і ти взагалі не розумієш, про що ти читаєш, і взагалі не розумієш, що з тебе хочуть, ти типу, блядь, бачиш, да? Бачиш, ти вроді би то розумієш, но починаєш то робити, і в тебе воно, ну, ніхуя не це, бо ти не розумієш про то. Давай, Жек, навзаєм. Коли ти його впихаєш силою, а воно тобі просто не йде. Ну просто, ти, блядь, це починає все роздражати, це починає, ти його, блядь, читаєш, і ти не розумієш, ти його 10 разів перечитуєш, і ти не розумієш, що ти прочитав. Взагалі не розумієш. Так, яблуко, а нахуя мені яблуко? А, уникайте, блін, то мені треба ще якихось ворогів знайти. Йопірний балет, треба походити тут вовків пошукати. Так, добре, я на 2 хвилини перекур. І тоді продовжимо далі. Очки такі на мопеді їздити, блять, як німці колись їздили.
Щоб, блядь, мікрофоном включити було б взагалі добре. Привіт, Саньок. Так, мені пошта прийшла, блядь. Тебе шукає сер Ніколас. Привид нашого факультету. Поговори з ним. Він має бути десь біля великої зали. Добре. Мінздуєм велику залу. Так, давай тоді нам карту. Та хер його знає. До великої зали, а як мені ти, що тут нема швидких переміщень, алло? Карта. Та не то, бля. А тут немає швидких переміщень, да? Я можу тільки десь сюди переміститися. Ну давай десь куди я тут можу десь переміститись сюди. О, бач, вже немає. Вже всі повтікали. Попливли на глибину. Щось виявив, а що? Щось виявив, добре. Давай тоді карту, щоб це завдання відслідковувати. І упиздили. Та. Є таке, бач. Попливли зразу на глибину. О, ключ. Він десь... Я хрен його знаю, куди він упиздив той ключ. І де його шукати. Привід замку. Йдемо до цього. You there? Yes, you. I wonder if you might come with me for a moment. Та, жарить жінка мені яйці. От вже ж обід. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. Сосисочки і яйці. Missing pages. Бо зараз йде на I may be роботу. able to help. Треба щось Follow поїсти. me if you will. It's not too far. Wait, how do you know about the book? And that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted Ні, section. курячі. Don't worry. Your secret's Не safe with мої, me. мої ще каже треба. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. Мої ще каже треба. Small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if можеш, you could блядь, simply go into скоріше the йти. kitchen and procure a little rotten roast beef. Так, я ще нічого не їв сьогодні. I beg your pardon.
Roast beef. Rotten roast beef. That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Ото в 4 часа ранку встав, Ugh. I suppose I can do з'їв that. круасана, But why me? It's simple, my young friend. випив 2 My цих ghostly молока, form та й все. cannot carry it. 2 стакани молока та ліг спати. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Ah, here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast beef. Поблоковані, ахахах. Да, дякую, друже, дякую. Блять, а що таке, що воно не показало на цьому? Щось знов позлітало. А, ти судовий пристав. Та воно щось там, тут є БС, блять, щось єбе мозги. О, а ну зараз. Зараз побачимо, чи буде, чи ні. Дякую, Макс. Є рахунки поблоковані, ахахах. Да, бач, воно як коли, його там коли замок ставиш, воно би якби по суті мало би працювати. Дякую, друже. Дякую за підтримку. Та нічого, зараз он спишуть та й, блядь. Розблокують. Але то піздець, блядь, тож заплати було тих 141 гривню. Так, мені з кимось треба тут попіздіти, чи що? Тут я заходив, тут хтось... Та він жере все. Придбайте тухлий рост біф. А я дзвонив до неї. Я до неї подзвонив. Вона каже, я можу відправити квитанцію. Ну, вона каже, я можу вам відправити квитанцію, або це, типу, списати з рахунку. Але у вас там на рахунку 24 гривні. Коротше, There's a отака херня. disgusting smell. I must be getting close.
student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Типа не їбе, як ти їх маєш Some заплатити. Sounds lovely, but what I really need is this rotten roast beef. Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students aren't supposed to be in the kitchens, but Finky doesn't mind. There's nothing that lifts Finky's spirits more than the company of students. We so rarely get visitors, and we have plenty of treats. Come back anytime you please. Ну, вона каже, ми можемо або вислати квитанцію, типу, заплати, або списати з рахунку, але це пройде день-два, типу, і тоді я все порозблоковую, блядь. Ну, так кажу. О, а мені сьогодні казали, що може списати. От я сьогодні зранку дзвонив до неї, вона каже, що можна списати з рахунку. Are there any restrictions as to what you can make here? Finky supposes not. However, Finky has had the best luck with the many recipes left by Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favorite, but the newfangled Arbro Smokies Може are becoming бути. popular as well. Може Do any бути, other що, house elves блін. conjure the food served in the Great Hall? Goodness no! Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. Це ще може залежить від тих, може спеціально не хоче, понімаєш? Каже, типа, ні, блядь, не їбе, йди плати, йди шукай ті гроші, де хоче, і плати. Типу, може бути таке, що хоче заїбати просто, та й все. It was nice to meet Ну, you. це я так думаю. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Просто, блядь. Knew all of this was going on right Стоп, а beneath тут our воно feet. щось було, ні? Так як то якась сторінка чи що? Так, піжама для сновидців. Може таке бути. Блін, я вже хочу це. Я вже хочу ферму. Щоб вже скорій добабахати ту. Я думаю, що це. Ну, до вихідних повинен зробити, ні? То можна буде на вихідні, щоб залупитися на цілий день. Так, якийсь рубіновий китайський шар ми знайшли. Типа, не цей, не китайський шар, а шарф. З якимсь цим. Так. Finky keeps all us house elves in line here in the kitchen. It's all right. She's the kind-hearted sort. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive.
My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Так. Is the headless hunt dangerous? Oh, the headless hunt wouldn't hurt a fly, let alone a student. Just a group of fun-loving headless ghosts. Що мені потрібно буде робити, коли ми зустрінемося з полюванням? Як це ми маємо зустрітися з полюванням? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however, in no small part due to the rotten roast beef you will come bearing. I thought the rotten roast beef was for you. It is, in a way. You see, I've been trying to gain access to the hunt for quite some time. Offering the beef to Patrick may help me in that regard. While, of course, also helping you. Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Блядь, вже сьогодні 9 число, а вже 16-го виходить одна гра, те DLC, блядь, 18 жовтня друга виходить, яку я ждав, блядь, як не знати що, то піздець, а стаю роботою нихуя і, блядь. Do stay behind me. It's Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsay. Do let us pass. We've brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the headless hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from a young Jackdaw in no time. Да, блядь, піздець повний. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. То що ти, Андрюха, десь на пів шостої зможеш? 5 пів шостої. Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Так, я так поняв, ми підемо шукати голову, блядь, цього ху. Голову цього ху. Ху це означає хуя, хто не розуміє. Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be.
It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, Ну, дивись, why якщо то not? підтягуйся. You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? How did you happen to become a member of the Headless Hunt? I was executed alongside some fellow mutineers. We didn't like the way things were being run in our county, so we took matters into our own hands. Treason is such a strong word, but that's what we were found guilty of. Things would have turned out much better if they'd let me be in charge. Please, could you explain the rules again? Find his head amongst the pumpkins 5 times. Use your wand. I cannot be more specific than that. Why are you using Jackdaw's head for this game? Well, if you must know, Jackdaw's our newest member, so we like to put him through his paces. If that's what I need to Коротше, do, мені speak to серед гарбуз Jackdaw, треба I'll знайти do it. голову того Marvelous. Of галарка, course, чи як. a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Biggie! I could do that too if I had a wand. Yes. It won't be long now. You'll find him. А знов ті гарбузи від це, бля. I'm glad I would be the one to clean up this mess. I could do that too if I had a wand and a body. Йоп, твою мать, де та голова, блядь? Who would have thought a mortal would be so good at this? You've almost got him. Levioso! I'm glad I would be the one to clean О, up this mess. це що таке? Може в цій гарбузі? Та во, блядь, розвалив. I've never seen it played А like ти що, this. дурне чи що? How delightful. Discovered already? Looks like we need to find another Так, pumpkin одну to знайшов, upgrade да? Jackdaw. Whatever you say, Dumfrey, this is not my finest moment. Young Jackdaw's no match for you. Who would have thought a mortal would be so good at this? You've almost got him. Так, одну я знайшов. Ще 4 треба знайти. Keep looking. You're sure to find him. Oh, what fun! A sting. Ага, вот. Well, good job on some Дві. but we're not through with you. It won't be long now. You'll find him. І куди він полетів? Who would have thought a mortal would be so good at this? You've all... Ага, от бачу. Коротше, просто шукати, де рухається цей. Here we go again. I've never seen it played like this. Так буде швидше. Oh, what fun! A student is playing. А от, є. I've never seen it played Так, like this. 4 і ще раз. Ще разок знайти десь тут. О, Жекін.
Херов. Ти що, вже відігнав машину на СТО? Так, все. Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. Not too Нормально. bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, hmm? You've earned it. Nicely done. But А, ти йдеш what's додому. going on? Я думав, ти вже You're вдома. not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head, and I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet Не me поняв, at що the ти edge of the написав. Forbidden Forest, and I'll show you where to go. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's likely to cause the most chaos. I found them after he ran riot through the library. Doubt he even noticed they were gone. Did someone in the cave cut off your head? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, when you visit, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Ну так, What will I find Where? in the cave? Aside from my mortal remains, if I remember correctly, some treasures, a magical bridge. But what kind of an adventure would it be if I spoiled the surprises for you? I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to тож є worry. повно I'll всяких just need to be курсів, всякої reunited with my body херні. first. But Dumfrey can handle that. See you at the forest's edge. Так. Завдання завершено. My mortal life was never this entertaining. Що тут у нас є? Інвентар. Спорядження. Там якийсь шарф. А чого він заблокований ще? Він щось ще заблокований. Тут що за хрінь? Ні, в піжамі я не буду. А захист 21. Та буду в піжамі ліпше. Тут захист нормальний. А, ще якусь павлочку, тут щось на... Да. Здоров'я 410, захист, напад 40. Нормально. Нормально. Що у нас по завданнях? Так.
Йдемо, подивимось, що там за завдання, що в нас є. Точніше, можна взяти якісь завдання. Треба пошукати якихось херів, щоб на нас нападали, а ми там, блядь. А, знайшов карту. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Так, час. Треба закінчувати. Зараз жінка буде йти на роботу. Добре. Всім дякую за перегляди, за донати, за активність. Всім гарного, мирного дня. Всім добра. Все буде Україна.